Динамо Киев, Металлист, Арсенал, Днепр. Днепр сверху, потому что... Дніпро – це нинішній клуб півзахисника Дениса Олійника. Його перехід цього літа до Дніпропетровська з Металіста і досі непокоїть багатьох. Тож саме він мав стати головною дієвою особою дербі «Металіст Дніпро». Болельщики бачать цю ситуацію, що я перейшов, що я продажний, що я перейшов із-за денег. І що, мол, я попросив в Харкові зарплату, яку там отримують бразильці, або хто, мені не дали, і тому я перейшов в Дніпро. Фінанси тут взагалі не грали роль ніякої. Я був готовий підписати контракт металісті на середніх фінансових умовах. Просто нас цікавив другий один пункт в контракті, який металіст не хотів робити. Він не розуміє фанів металіста, які назвали його зрадником. Я вважаю, що це неправильно, тому що, во-первых, я не корінний харківчанин. Я не 10 років програв металісті. Я не всю життя грав металісті, а потім перейшов в клуб, який враг футбольного клубу «Металіст». Я уверен, що буде. Я уверен, что будет освистывать, кричать будет. Я уверен, что будут, еще раз говорю, банери будуть висіти. А ось і банер, який харківські фанати готують для свого в минулому улюбленця Олійника, а тепер він став для них лютим ворогом. Якщо говорити чесно, мені взагалі його жалко. Тобто, в принципі, молодий парень проміняв шило на мило. Зараз Он был игроком сборной Украины, на него молилась пол Харькова. На сегодняшний момент, то есть он, в принципе, стал жертвой. Зустріч Дениса Олійника та харківських вболівальників відмінив Хуанде Рамос, який не знайшов півзахиснику місця не лише у стартовому складі, але й у заявці на матч. Але й без Олійника у Харкові у день гри було гаряче. За 40 хвилин до початку гри біля стадіону ледь не відбулась бійка. Дими, петарди, молодики готові до бою, але все зупинили правоохоронні органи. Атмосферу повного стадіону не передати словами. На самій арені без інцидентів. А такі випадки, як от з Марко Девичем, не рахуються, це вже емоції. А ще було повно піротехніки з боку харків'ян. У Києві вчора теж було гаряче, але на відміну від Харкова лише у плані піротехніки. Перед грою біля стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського було дуже багато міліцейських автівок. Очевидно, правоохоронці були готові до будь-якого розвитку подій. А от офіцер безпеки стадіону «Динамо» запевнив нас, що ситуація під контролем. На даний час у нас ситуація управляємо, як кажуть російською мовою. Так що глядачі можуть спокійно йти на стадіони, не боячись про те, що хтось спортить настрій. Прийняти всі міри для того, щоб люди змогли достойно побачити сьогоднішній матч таких грандівих «Динамо-Шахта». Зі стартовим свистком «Ультрас Динамо» продемонстрували красиве модульне шоу, тричі змінюючи малюнок, що викладався на трибуні з окремих елементів. А на початку другої половини гри «Ультрас» як «Динамо», так і «Шахтаря» синхронно запалили велику кількість піротехніки. Такі спільні дії двох груп фанатів-антагоністів зумовлені репресіями проти активних вболівальників з боку правоохоронних органів. Саме цим подіям був присвячений банер «Любити свій клуб та батьківщину – не злочин». Піро-шоу вийшло яскравим, проте, наприклад, Андрій Шевченко його навіть не помітив, хоча підтримав заборону піротехніки на стадіоні. Болельщиків слышав, а то, що не зажигали петарди, я не бачив, чесно скажу. Наверно, петарди не можна зажигати. Це є регламент стадіонів, да, є регламент определенний. Тому якщо болельщикам заборонено зажигати феєра, вони не повинні цього робити. Як і у Харкові, у Києві теж грав, так би мовити, свій серед чужих. А може вже і не свій. Олександр Рибка. Фанати «Динамо» гостинно, у лапках, зустріли вихованця столичного клубу. Та як не старалися фанати обох команд гнати гравців уперед, лідери чемпіонату зіграли у суху нічию. І все, що залишилося від цієї гри – по очку кожній з команд та залишки піротехніки на бігових доріжках.